цикл концертів «Великі українські поети в авторській музиці сучасного композитора Романа Смоляра». У творчому доробку Романа чимало музики на вірші поетів, які прославляли і оспівували Україну. Це і Тарас Шевченко, і Іван Франко, і Григорій Тичина, і Максим Рильський, Василь Симоненко, і Микола Вінграновський, Олена Теліга, Ірина Костенко та багато-багато інших авторів. А сьогодні до вашої уваги ми пропонуємо нову концертну програму, присвячену поетам, творчість яких знову надихнула нашого композитора на написання чудової і проникливої музики. А це поет Байкар Степан Крудацький, ну і славетна поетеса і письменниця Леся Українка, у будинку якої ми зараз з вами знаходимося. А виконавці сьогоднішнього концерту – соліст Національної філармонії України, композитор Роман Смоляр, солістки Академічного театру «Київська опера» Віра Багрінець і Олена Гривенюк, концертмейстер Вікторія Тимощук. А концерт проведу я, актриса театру та кіно Наталія Насіпан. Єсть три сили, і перша – знання. Інша – добротворення, третя – кохання. Так сказав автор віршів, які згодом стали народною піснею. Повій вітре на Україну, де покинув я дівчину, де покинув чорні очі, повій вітре з полуночі. Степан Руданський. Відомий класик української літератури. Поет, перший лікар Ялти, історик, художник, просвітянин, належав до яскравого сузір'я великих синів України, які невтомно виборювали право за її незалежність. Ну що ж, а я запрошую на сцену Романа Смоляра з піснею «Хлопці молодці». Партія фортепіано Вікторія Тимощук. Під ваші оплески! Згадайте, люди, нас другий раз усі.
по Мутиці, що в Вінницькій області, в родині сільського священника. А через бідність і самотність, яке переслідувало все його життя, через постійні нестатки, письменник, на жаль, не зміг надрукувати жодної зі своїх творів. Тогочасний читач так і не прочитав його веселих гуморесок, ліричних поезій і талановитих перекладів. А у вас є така змога послухати. Чи в Києві, чи в Полтаві, чи в самій столиці ходив Шумак з мазницею у межі крамниці. І в крамницях, куди глянеш, сріблом, злотом сяє, а йому то й байдуже, він дьогтю питає. Реготять купці дурніє, а він тільки сплюне, та й до другої крамниці багатшої суне. В найбагатшій крамниці два купці сиділи. І туди Чумак заходить з мазницею сміло. Добрий день вам, добрі люди! Та й зачав питати, чи нема в них принаймні дьогтю, де продати. «Нєту, нєту!» – купці кажуть. Та й шельми сміються. «Здесь не дьоготь, тільки дурні одні продаються!» А Чумак їм. «Тож ні в року добре торгувалось, що вас двоє гарних, тільки й на продаж зосталось!» Ось такі гумористичні твори, їх принаймні багатенько, писав Степан Роданський. Усі свої твори він називав співомовками. На думку письменника, будь-який поетичний твір має співатися або промовлятися у супроводі музичного інструменту. Тож, співаємо його твори. Пісня «Калино, малино, рясне деревце». Зустрічаємо! Oh,
Oh, no, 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 no,
конкурсі Степан Рудальський переїздить до Петербурга і всупереч волі батька вступив до медико-хірургічної академії, де його вчителями був відомий хірург Пирогов, вчені Сенчов і Боткін. У Петербурзі Рудальський не обмежувався лише медичними науками і у вільний час, звичайно, продовжував працювати над своїми поезіями. Пісня «Полюби мене, дівчино» виконує Роман Смоля. Thank you.
Thank you.
знаєте, Україна не чула такого сильного, гарячого і поетичного слова. Мимоволі думає, що ця хвора, слабка дівчина чи не єдиний мужчина на всю новочасну соборну Україну. Лариса Петрівна Косич увійшла в світову літературу як Леся Українка і привчила всіх до того, що слово «Українка» пишеться з великої літери. До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто й тихо лунати, і пісня від серця полється. Ре, реве буде негодонька, виконує наш неперевершений Роман Смоляр. Thank you.
Кам'янець. А виглядить наш концерт пісня «Знов весна і знов надії». Thank you.
як то колись принесла тую чарівну цілющу водицю рівна пташина мала. Хай же там він із думкою в купці лине в незнані світа крил. Не втинай, сизокриві голубці, хай вода вільно літа. Oh,
Станься живою.
Україну. Красо моя, дуга моя нерозрадна, де ти? Обіснися, Лізо, я вчую твій голос в шепоті вітру, в пахощах чебрецю й материнки. Чуєш бо мене? Не, це я, дочка твоя, Леся, що наріклась ім'ям твоїм священним. Пам'ятаєш бо мене? Згадуєш? Заквічене волинське дівчатко, що самотою бігало в ліс, аби завинити мавку. Я не забула тебе і не забуду ніколи. Бери мене, я твоя, тобою народжена, твоїм молоком випоїна, словом твоїм невмирущим наснажена. А хочеш, я пісню складу в твою честь і назву, знаєш як? Лісовою, піснею наших милих поліських галін. Я так скучаю за ним. Кажу, це буває перед останньою дорогою. Ну що ж, нехай. Нехай для мене вона буде лебединою піснею. І коли в промі, в якому я згорятиму, хоч на хвилину прискорить світанок дня, якого ти ждеш, Україну, я буду безмірно щаслива. А поки що візьми мою пісню. Peace.
дорогі друзі. Ну що ж, рано чи пізно все коли-небудь закінчується. Ось і наш концерт добіг свого кінця, а його для вас створили соліст Національної філармонії України, композитор і трошечки поет Роман Смоляр. Опера Віра Багрінець і Олена Гривенюк. Всього найкращого і сподіваємось до зустрічі на нових наших концертах.